У Мексиці знайшли хвіст динозавра. Археологи вже відкопали 50 хребтів. Про унікальну знахідку більше у нашому сюжеті. Археологи штату Коауїл на півночі Мексики відкопують 5-метровий хребет динозавра. Бо знахідка дійсно унікальна для цієї місцини, для всього світу. Знайшли вже 50 хребтів. Знайти подібне не так і просто. Потрібні певні умови, аби організм зберігся ось так. Ви бачите усі хребці. До того ж, він з'єднаний з іншими частинами скелету. У світі не так і багато подібних знахідок. Вона унікальна. Перші фрагменти скелета знайшли ще в 2005 році. Рештки добре збереглися в посушливих умовах регіону Коауїла. Поки знайшли хребет, але вчені гадають, що решта скелета знаходиться глибше в землі. За підрахунками археологів, динозавр жив близько 72 мільйонів років тому.